Мої вітання. В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з особливою гостею, з психологинею, яка працює з людьми з інвалідністю, з Карине Карапетян. Мої вітання. Вітаю вас, Ірино. Пані Каріне, як же ж ви обрали цю професію і, власне, чим ви займаєтесь? Напевно, більшість психологів обирають цю професію для того, щоб допомогти собі і своєму оточенню. Спочатку десь є такий момент. Я дуже захоплювалася ще з шкільних років психологією, з чимось пов'язаним з цим. І якось вирішила, да, власне, йти в цьому напрямку розвиватись. Потім чим далі, тим більше стверджувалась в цьому. Тому що дуже люблю свою професію, дуже вона цікава для мене. Ну і, напевно, мала якісь певні задатки, здібності, тому що завжди вміла слухати, чути і якось розмовляти. Для мене завжди було цікаво внутрішній світ іншої людини. Працюю зараз в організації, яка займається з людьми з інвалідністю, з дорослими людьми. Ми працюємо за таким проєктом, який фінансується з Євросоюзу. І метою цього проєкту є допомогти людям з інвалідністю в плані фізичної і психологічної реабілітації. Конкретно я займаюся психологічною частиною. І за цим проєктом ми зараз знімаємо відео про людей з інвалідністю, які живуть в Закарпатті, які конкретно зустрілися з певними викликами через свою хворобу, через якісь труднощі, і як вони з цим справляються. Викликів є багато і різні. Це залежить від конкретної людини, від конкретної хвороби, скажімо, з якої зустрічається людина. Так? Це можуть бути виклики щодо безбар'єрного середовища, да? Тобто щодо доступності, щодо сприйняття соціумом людей з інвалідністю, щодо, ну, тобто багато всього може бути. Так? Те, з чим працюємо конкретно ми, з чим працюю я, це з прийняття, з тим, що ми створили таку групу онлайн, зустрічаємось щотижня. І це є група, де є люди з інвалідністю, але з різними захворюваннями, з різними якимись проблемами. І це є можливість ділитися власним досвідом і підтримувати один одного. В кожній роботі є якісь труднощі. Я би не сказала, що складно працювати саме через це, що це якась така особлива категорія. Ні. Трудність може бути тоді, коли звертаються конкретно такі люди, коли не до кінця вмотивовані на якусь роботу психологічну, так, конкретно, якщо зараз про це говоримо, або якщо немає якогось до кінця прийняття ситуації, так, тоді дуже багато зусиль витрачається на це і важко щось конкретніше робити, працювати. Я насправді в своїй роботі, я зараз за цей останній рік, півтора, що працюю от конкретно в цій сфері, я захоплююсь цими людьми, з якими працюю. Вони для мене є прикладом, який надихає. Насправді, наскільки люди, ну просто там безліч можна всього розповідати, про кожну з цих людей можна написати книгу цілу, просто насправді дуже мотивує. В своїй професії навчилася того, що не приносити все це додому. Тобто мусить бути якийсь момент, де я це залишаю, робота залишається роботою, моє особисте життя залишається моїм особистим життям. І плюс до того, якщо так уже говорити на чистоту, то я теж є людина з інвалідністю, тому фактично роботу я залишаю, але в мене є теж свої якісь власні особисті нюанси. А чи є специфіка роботи з дорослими і дітьми? Що стосується роботи з дітьми, там дуже багато потрібно теж працювати з батьками. Та, тут я би ще виокремила таке поняття, як чи це є щось набуте, чи це є вроджене. Тому що якщо вроджене, від самого народження, коли там батьки зустрічаються, наприклад, з тим, що дитина народилась з певними особливостями, то тут важливо це прийняти і почати з цим працювати. Коли це є щось набуте,
то теж важко переключитися з тим, да, бо завжди є порівняння, так як було до того, є якийсь момент і є після, да, і важливо перелаштуватися. Дуже важливо в роботі з дорослими бачити те, як впливає на них те, що вони отримали з дитинства, власне. Як налаштували їх в сім'ї, їхні родичі, яке сприйняття було цієї ситуації, як вони самі себе сприймають. Да? Тобто, як повноцінну особистість, яка має такі самі потреби, інтереси, мрії, плани, як інші, чи там, от, наприклад, в зв'язку з хворобою це є якась обмеженість. Да? Дуже, насправді, захоплююсь тими батьками, які вміють передати, налаштувати цих дітей або там уже дорослих своїх дітей на те, що вони є такі самі абсолютно. Кожна людина має якісь свої унікальні особливості, здібності, і важливо це вміти побачити, розкрити. Да? І це не має значення, чи це людина з інвалідністю, чи ні. Дуже важливо, щоб коли зустрічаються з якоюсь такою проблемою в сім'ї, щоб батьки вміли підтримати один одного, батьки, рідні, найближче оточення цієї людини. І тоді можна щось з цим робити. Дуже складно, коли, наприклад, дитина народжується в сім'ї з якоюсь особливістю, і коли батьки не визнають цього, коли намагаються не помічати, да, або ігнорувати якусь певну проблему або ситуацію, то в такий момент дуже багато зусиль вони витрачають саме на це. І важко чимось допомогти конкретно в тому, що могли би робити. Да? Тобто витрачається час на неприйняття питання або ситуації. Один із пунктів – це так, якщо це стосується роботи з батьками. Щодо роботи з самими людьми з інвалідністю, які зараз проводимо, то зараз в цьому проєкті, в якому я залучена, то нашою метою є донести, змотивувати тих людей, які, можливо, мають якусь набуту травму або якісь інші проблеми, та, які живуть конкретно от в Закарпатті. Дуже часто є приклади там відомих якихось людей, там Нік Вуйчич, да, про нього дуже багато хто чув, знає. Але люди, які живуть в Закарпатті, там скажуть, ну я ж тут в Закарпатті, в мене зовсім інші умови, да, зовсім інша специфіка. А ми, власне, хочемо донести про те, що живучи тут, конкретно, в цих ситуаціях, в цих умовах, все одно можливо справитися, можливо, жити щасливо, можливо, багато чого створити в своєму житті, тільки важливо цього захотіти і користуватися підтримкою. Сім'ї, в яких є людина з особливими потребами, стикаються, напевно, з різними викликами, з різними проблемами. Яка допомога їм потрібна? І чи дійсно вони мають її? І куди звертатися з цим? Допомога абсолютно різна потрібна. В першу чергу, напевно, дуже важливо це інформативно. Тому що брак інформації теж дуже часто затримує там, в часі, да, для того, щоб щось робити, щось досягати. Дуже важливо зуміти знайти джерело інформації правдиве, яка там може допомогти. Да? Бо зараз ми говоримо в загальному, бо є різні напрямки, різні потреби в людей. Звичайно, багато хто потребує якоїсь фінансової допомоги. Да? Тобто тут, на щастя, існують різні благодійні організації, громадські організації, які допомагають. Потрібно, звичайно, соціальне забезпечення від держави. Це теж у нас є, теж важливо знати, де, як можна отримувати це все. Ну, фізична реабілітація, звичайно, це обов'язково, да, тому що працюємо з тілом, маємо якісь там свої особливості, да, і це теж потрібно допомагати розвивати якось фізично. І, звичайно, важлива психологічна допомога, підтримка. Важливо теж якось навчати сприймати соціум, да, тому що дуже часто є багато страху, багато непорозуміння зі сторони оточення, багато якихось стереотипів, які існують. Да, і тому це теж
є таким бар'єром в спілкуванні і в такому повноцінному житті для кожної зі сторін. Тому це, власне, теж дуже важливо розвивати в цьому напрямку. Людина з інвалідністю, да, це можуть бути якісь захворювання фізичні, опорно-рухового апарату, психічні, там проблеми зору, проблеми слуху, тобто безліч, да, цей спектр величезний, є різні моменти, різні захворювання, різні діагнози. І відповідно звертатися потрібно шукати конкретно в кожному з цих напрямків. Є дуже багато таких громадських організацій, дуже часто батьки, наприклад, об'єднуються, створюють якісь такі середовища взаємодопомоги, так? Якісь організації і от інформативно підтримують там або допомагають з'ясувати, куди до кого можна звертатися. Якісь державні соціальні заклади теж, звичайно, можна звертатись, вони би мали надати інформацію, де, що конкретно, да, в залежності від потреби, да, тому що у кожного якісь інші можуть бути потреби. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за розмову. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.